Розпочали екскурсію з музично-драматичного театру імені Гоголя. Скульптурна композиція над головним входом до будівлі мала виглядати інакше. Замість піонерів з сурмами планувалося зобразити козаків, які танцюють гопак. Не потрібно їхати кудись, шукати щось красиве. Для початку потрібно пізнати те, що і підняти очі догори і побачити ту красу, яка в нас є. Я особисто вдячна цій екскурсії. Я не знала 90%, хоча я так люблю, я багато читаю про місто. 90% для мене було відкриттям. Розповіли містянам і про Полтавську хоральну синагогу, будівля якої тепер стала обласною філармонією. У 1856 році споруда виглядала інакше, але після двох пожеж та перебудов вона стала такою, якою ми звикли її бачити. Збагачувалися євреї завдяки торгівлі на Єлінському ярмарку. Виручені кошти витратили на будівництво синагоги. Єлінська ярмарка відзначалась тим, що в Полтаві, в отличие від інших губерній, розрішалось торгувати євреям. Оттого єврейське населення Полтави росло, багатело, множилось, і ми змогли створити і побудувати це здання. На вулиці Пилипа Орлика ми побачили палац, збудований у мавританському стилі. Його творцем став Наум Пахмуцький, підрядник, який займався будівництвом селянського банку. Зараз у цьому приміщенні управління СБУ. Ця ж забудова була призначена його таємничій коханці. На перехресті вулиць Стрітинської та Соборності полтавцям розповіли про українського фотографа Йосипа Хмелевського, оскільки тут була його перша майстерня. За фотографіями, створеними ним, відновили садибу Гоголя у первозданному вигляді. Сказати так, що голова квадратна і, напевно, від кайфу в тому числі, тим, що оця атмосфера, яка дійсно змотивована тільки коханням до міста. І то є круто. Полтава може, і може дуже багато чого, якщо об'єднуватися разом. На таку ідею організаторів заходу надихнули львівські театралізовані постановки «Просто неба». В Полтаві дуже багато і героїв, і літературних різних творів, з яких можна оживити персонажів. Наше місто і область дуже багато на це. Я вважаю, не знаю, чому досі ніхто цього не зробив. На інтерактивну екскурсію Полтавою для полтавців прийшло більше сотні людей. Ольга Артеменко, Олег Бондаренко. Спеціально для полтавських телевізійних новин.